6 березня у Хмельницькому під час контрольної закупки затримано 26-річного офіцера-прикордонника. За версією слідства, військовослужбовець намагався продати 25 грамів амфетаміну. Було затримано офіцера Державної прикордонної служби під час збуту психотропної речовини амфетамін. Крім цього, було затримано ще одного мешканця міста Хмельницького, який фактично збував амфетамін працівнику прикордонної служби. Щодо затриманих вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За словами заступника військового прокурора Хмельницького гарнізону, контрольних закупок було декілька. Таких закупок було кілька, тобто не одна і не дві. Документування здійснювалося протягом близько місяця. Самі закупки були на території міста Хмельницького в різних точках міста. Під час обшуків за місцем проживання у затриманих виявили 3 кілограми канабісу та 100 грамів амфетаміну, стверджує заступник начальника обласного управління поліції. Каже, вартість вилученого сягає 100 тисяч гривень. Близько 100 грамів амфетаміну і біля 3 кілограм марихуани. Це приблизно, ну точно ми будемо, коли проведений експерт дасть висновок експерт. Близько 100 тисяч гривень. Один грам амфетаміна на ринку зараз коштує, на ринку, скажімо, чорному, 500 гривень десь приблизно. В той же час особа, яка в тому числі перепродувала їх, скажімо, збувала, також заробляла кошти десь приблизно в районі 200 гривень. У 47-річного мешканця Хмельницького під час обшуку виявили цілу нарколабораторію. В помешканні мешканця міста Хмельницького, який збував психотропну речовину амфетамін, було також вилучене спеціальне обладнання для його виготовлення. Якщо вину затриманих доведуть, їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Санкція з частини 2 статті 307 передбачає покарання від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Якщо вона встановиться, що це будуть особливо великі розміри, то може в подальшому бути перекваліфіковано їхнє діяння на частину 3, де санкція до 15 років позбавлення волі. Слідство ведуть працівники відділу з особливо тяжких злочинів Головного управління поліції в Хмельницькій області. Михайло Жила, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.